В ефірі Українське радіо Миколаєв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні говоримо про третій етап сертифікації вчителів, який триває з 16 до 27 жовтня. Підіб'ємо підсумки перших двох етапів і дізнаємося, скільки педагогів від Миколаївщини дійшли до завершального етапу сертифікації. Усі подробиці за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні вівторок, 17 жовтня, 601 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І далі говоримо про сертифікацію вчителів математики та української мови і літератури. 16 жовтня розпочався третій етап сертифікації. Як він відбуватиметься, а також про підсумки перших двох, дізнаємося від начальниці управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяни Голубченко. Вона з нами на зв'язку. Пані Тетяно, це вже третій етап зараз триває тестування сертифікації вчителів. Які підсумки двох перших етапів? Що ви можете сказати? Ми хочемо сказати, що сертифікація, перш за все, для всієї спільноти освітян – це є певний виклик у забезпеченні якості освіти. І Державна служба якості освіти України, ми бачимо інструментальне рішення цих викликів, і одним із таких є якраз ефективна система оцінювання вчителів. Її необхідно розбудувати, її необхідно переглядати, і інструментом якраз цього виклика ефективної системи оцінювання вчителів ми вбачаємо сертифікацію вчителів початкової школи, а також ми можемо говорити, що у 2023 році сертифікація масштабувалась, і на у цей рік ми проходимо сертифікацію, проходять і вчителі української мови, і математики. Щодо підсумків сертифікації у 2023 році, ми можемо вже провести певний підсумок, адже Миколаївщина пишається 114 педагогами початкових класів, які успішно пройшли сертифікацію за 4 роки цієї процедури. Причому ми можемо підкреслити, що серед 114 педагогів 12 з них двічі сертифікувались успішно. У сертифікації педагогічних працівників цього 23-го року, я вже попередньо сказала, беруть участь і вчителі математики, і вчителі української мови і літератури. Це вперше, так, в цьому році саме вчителі математики і української мови. Так, така практика буде вперше на теренах України, зокрема Миколаївської області. І тут я хочу сказати, що вчителі математики української мови і літератури, які викладають у 5-х і 6-х класах. Ми пояснимо, чому саме у 5-х і 6-х класах, тому що саме в цих класах забезпечується реалізація нового державного стандарту, нової української школи. Але тут слід підкреслити, що на Миколаївщині набагато більше було бажаючих вчителів математики, а також української мови і літератури, долучитися до цієї процедури. Але я сказала, чому обмеження саме 5-6 класи. Тому наступного року, будь ласка, ми чекаємо і всіх бажаючих. Отже, щодо кількісних показників, ми готові сьогодні прокоментувати. Квота Миколаївської області складала 44 вчителя початкових класів, а також 14 вчителів математики і 14 вчителів української мови і літератури. Тут ми можемо чесно зізнатися нашим слухачам, що, на жаль, ми не вичерпали цю квоту по Миколаївській області, ми її не вибрали, не обрали, і тут є низка певних причин. Ну, напевно, ми зараз будемо говорити все ж таки про успішні наші кроки і про тих, хто таки зареєструвався і дійшов успішно до третього етапу. Якраз третій етап сертифікації забезпечує, організовує забезпечення і забезпечує його проведення якраз наша служба якості освіти, і ми її територіальний орган управління у Миколаївській області. Для сертифікації триває для вчителів базової школи, і ми з вами сказали, що розпочато буквально вчора, 16 числа
третій етап. І тривати він буде до якого часу? З 16 по 27 жовтня, тобто протягом 2 тижнів, буде відбуватися третій етап. Я хочу відразу сказати і зазначити, скільки ж наших педагогів успішно дійшли до третього етапу. Це 6 учителів української мови і літератури, які викладають в 5-6 класах, із 8 закладів загальної середньої освіти Первомайської, Южноукраїнської, Миколаївської міських рад, Доманівської і Олександрівської селищних рад, це Вознесенський район, а також Інгульської сільської, Баштанського району і Шевченківської сільської ради Миколаївського району. Це ті, які успішно здолали перший і другий етап, і вони вийшли на сертифікацію до третього етапу. Отже, 6 вчителів української мови і літератури. І, відповідно, 3 учителя математики. Отже, 16 жовтня для них розпочато вже третій етап. Етап, який має назву «Етап вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації». Тобто до цього в основному йшла теорія, перевірялися так, різні тестування і так далі, а зараз уже практична робота вчителя вивчається. Ви абсолютно тут праві, що буде вивчатися. Теоретично вони здали тестування, вони самооцінювання здійснили, тобто все, що залежить безпосередньо від них. А тепер настає той етап, який будуть здійснювати незалежні освітні експерти і сертифікації. Незалежні освітні експерти і сертифікації – це так само педагоги, які досягли певних результатів у своїй діяльності. І крім того, вони обов'язково пройшли етап навчання до того, щоб мати такий статус як освітній експерт. Навчання і підготовку освітніх експертів і сертифікації здійснює якраз безпосередньо наша служба. А хто вибирав освітніх експертів? Дякую за питання, дуже слушне. Так як і сертифікація це здійснюється на добровільних засадах, тобто на бажання безпосередньо педагога брати участь. Точно так ми можемо говорити, що долучаються до когорти освітніх експертів із сертифікації вчителі за бажанням. Через реєстраційну форму, яку ми їм пропонуємо. У цій реєстраційній формі прописані певні вимоги безпосередньо тих, хто планує стати освітнім експертом. І відповідні вимоги, вони складаються із терміну перебування на даній посаді, тобто нам важливий дуже досвід. Нам важлива також кваліфікаційна категорія цих педагогів. Нам важливі певні їхні досягнення і спроможність здійснити аналітичну оцінку інших педагогів. А далі ми, відповідно, проводимо навчання і навчаємо їх методики експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації. Окремо ми навчили оцінювати вчителів української мови і літератури. Окремо ми підготували освітніх експертів за такою ж методикою, які будуть оцінювати вчителів безпосередньо математики. І тут я хочу ще трошечки підкреслити, пані Оксано, наступне, що у нас 33 педагоги з нашої Миколаївщини будуть здійснювати безпосереднє оцінювання вчителів, які сертифікуються на третьому етапі. Причому ця оцінка буде здійснена, освітні експерти будуть здійснювати оцінку педагогів з інших областей. Це так само важливо нам підкреслити, тому що ми за неупередженість, ми за об'єктивність і за те, щоб не відбувалось конфлікту інтересів за регіональним, в тому числі, принципом. Адже наших педагогів, які ми вище згадали, вчителів математики і вчителів української мови і літератури, будуть оцінювати експерти з інших областей. А з яких областей у нас будуть такі експерти працювати, з яких областей? У нас будуть працювати, а я вам скажу, що цього ми навіть не знаємо. Ми знаємо вже на сьогоднішній день, у нас є список тих педагогів, які оцінювати будуть освітні експерти Миколаївщини. І ми, відповідно, як управління служби якості освіти в Миколаївській області, і нам дісталась оцінка 16 педагогів з інших областей. Вчителів Миколаївщини в цьому списку немає.
А до яких освітніх експертів, яких областей методом ранжування потрапили наші педагоги, ми про це не знаємо. Вони, відповідно, будуть знати заздалегідь, мінімум за 3 доби. З ними будуть з нашими педагогами Миколаївщини, я маю на увазі, зв'язуватись освітні експерти, вони будуть їм телефонувати, вони будуть їм представлятися, хто звідки. Тому, пані Оксана, ми про це узнаємо лише вже після 3-го етапу. А цікаво, так, миколаївські освітні експерти, які регіони будуть оцінювати? Ми будемо оцінювати Київ, Київську область, Чернігівську область, безпосередньо Волинь. В цьому переліку є Кіровоградська область, ну і так далі. Тобто в цьому переліку Миколаївщини немає. Освітні експерти мають відвідати кілька уроків, так, вчителів, які сертифікуються. Зараз більш детально я вам про це розкажу. Адже до безпосередньо ОТІ занять і уроків ми маємо витримати обов'язкові умови. Умови, ну от, наприклад, такі, не раніше, ніж за 5, не пізніше, ніж за 3 робочих, я підкреслю саме робочих дні, до визначеного експертами і координатором дня вивчення на електронну адресу учасників надходить лист, де ми прописуємо дату і строки вивчення. Формат вивчення онлайн, тобто із використанням цифрових пристроїв, смартфонів, планшетів, персональних комп'ютерів або ноутбуків та платформи відеоконференц-зв'язку. Експерти мають переглянути не менше 3 навчальних занять з різних тем, причому з різних тем. Або якщо ми говоримо не про навчальні заняття, ми говоримо про тоді години. Це не менше 140 офлайн або 80 онлайн хвилин навчального часу, тобто сукупно. За умов, якщо відбувається переривання спостереження. А ми розуміємо, що ми долаємо цього року сертифікацію в умовах воєнного стану, тоді коли можливі повітряні тривоги, відключення електроенергії або інші об'єктивні і суб'єктивні причини. Тому ми цей час рахуємо тоді в хвилинах, отак от як я вам вище сказала. Ми маємо вийти на певний або кількісний показник занять, або теж кількісний показник в хвилинах уроку. І вивчення практичного досвіду, воно відбувається дистанційно з обов'язковою відеофіксацією. Ми хочемо настрізно і ґрунтовно, всебічно, щоб освітні експерти подивилися педагога. Можливо, такий варіант, що педагог не розкрився на певному етапі, і тоді через інтерв'ю він розкривається, і ми, відповідно, коли заповнюємо форму спостереження, ми розуміємо вже, на які позиції, на які, скажімо так, бали виходить безпосередньо педагог. А щодо балів, то тут я завершу цю частину і скажу, що учасники сертифікації можуть отримати від 25 до 125 балів від наших експертів. А скільки таких освітніх експертів оцінюють одного вчителя? Одного педагога оцінюють 2 освітніх експерта. Як правило, це один із них, як правило, це представник безпосередньо управлінь, тобто територіального органу нашої служби якості освіти, а другий – це практик, безпосередній педагог. Що дає вчителю ось участь у такій сертифікації і отримання сертифікату? Дуже гарне запитання, адже взагалі сама процедура сертифікації – це прояв педагога, який хоче вийти за межі школи, за межі області, навіть презентувати свій власний досвід, і він досяг певних висот. І якраз сертифікація як зовнішнє оцінювання цієї процедури дає право презентувати педагогу себе перед її Україною. Тобто це самореалізація, в першу чергу, яка можливо за певних причин неможлива в закладі освіти. А друга позиція – вчитель, який пройшов сертифікацію, він долучається до освітнього експерта із сертифікації вже на наступний рік. Тобто він переходить на статус освітнього експерта безпосередньо. Це вже наші партнери на майбутнє, в разі, якщо вони успішно пройшли сертифікацію. І третя позиція, не менш важлива, і педагоги мають це також говорити з гордістю – це матеріальне заохочення даних педагогів, адже наші педагоги, які успішно сертифікувались, вони
мають 20% додаткових грошей від відповідної ставки педагога. Із тих вчителів, які зареєструвались на сертифікацію, не всі змогли подолати перші два етапи. Чому, на вашу думку? 2022 рік і 2023 рік тут додався величезний показник психологічної неготовності так само в стресових умовах проходити дану процедуру сертифікації. Але про це, напевно, треба вже говорити наприкінці сертифікації 2023 року і аналізувати серйозно педагогами разом з нами і нам разом з педагогами, що сталося і чому саме цього року ми маємо такі кількісні показники на початку під час реєстрації і вже після третього етапу сертифікації. А зараз я б хотіла все ж таки наприкінці вже привітати вчителів, які довели за наслідками двох попередніх етапів, що вони сильні, вони націлені на успіх, і побажати їм перемоги у третьому етапі сертифікації. Тобто ми налаштовані на успіх. Начальниця управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяна Голубченко була в ефірі Українського радіо Миколаїв. Пані Тетяна привітала 9 педагогів від Миколаївської області, які успішно дійшли до третього етапу сертифікації. Серед них і вчителька української мови та літератури Миколаївської гімназії номер 36 Надія Болякова. Ось що Надія розповіла мені телефоном про свою участь в сертифікації. У нашому взагалі освітньому закладі я не перший вчитель, це вже традиція. Для нашого закладу початківці вже складали успішну сертифікацію. Тому я дуже чекала сертифікації вчителів української мови. І не вагаючись, в перший день реєстрації, це було 1 серпня, подала заявку. Що ж мене спонукало? Взяти участь у сертифікації мене спонукало бажання, по-перше, перевірити свої професійні компетентності. По-друге, це отримати можливість для саморозвитку, прагнення до самовдосконалення. Звичайно, хотілося отримати новий цікавий досвід у педагогічному зростанні. І також хочу сказати, що важлива підтримка і допомога адміністрації колег, що є в нашому освітньому закладі. Кожен етап сертифікації є дуже важливим та надзвичайно цінним для педагогів. Я вже наразі склала перший та другий етап і готуюся до третього. Що сказати щодо першого етапу, це я готувалася і готуватися почала заздалегідь. Працювала спочатку програму зовнішнього незалежного оцінювання вчителів української мови. Хочу відзначити, що важливою складовою незалежного тестування є і знання нормативних документів освітнього процесу. Тому я їх також опрацювала. Так як маю досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, тому в мене не було труднощів з питаннями щодо інклюзивної освіти. Вже 18 років педагогічної діяльності в мене, постійно я займаюся самоосвітою, і це мені допомогло відповісти на питання фахового рівня. Отже, раджу всім колегам, вчителям не боятися і брати участь у сертифікації, тому що це досить корисний досвід. І це ще і чудова нагода проаналізувати свою систему роботи і побачити в ній власні здобутки, а також і недоліки. Тому бажаю всім успіхів, подальшої продуктивної роботи і творчої наснаги. Вчителька української мови та літератури Миколаївській гімназії номер 36 Надія Болякова поділилася з нами своїми враженнями від участі в сертифікації. Як кажуть, дорогу долає той, хто йде. І ми всі разом обов'язково дійдемо до нашої спільної перемоги над російським окупантом. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємось.